акціонер, працювала у безквітному цеху бригадиром глазурувальником. 16 серпня мене незаконно звільнили. Пояснюється це тим, що так як я, ну, можна сказати, була кращою працівницею цеху, мені була виділена, ну, не тільки мені, 8 чоловік цеха були нагороджені путівками до Турції. Краще. Я прийшла в відділ кадрів, вони вже вияснили, хто я, що я являюсь акціонером підприємства. От. І тут же мені зразу ж цей же день сказали, що ви вже в Турцію не їдете, тому що ви акціонер. На другий день мені подзвонили після обіду додому і сказали, що я звільнена. Я вийшла, все-таки я звернулася до адвоката, вона мені з нею порадилась. Вона сказала вийти в ніч на роботу, але взяти з собою свідків. Вийшла в ніч на роботу, але пропуск мій був заблокований 16 числа. 17-го я прийшла в день. Знову був заблокована перепустка. 18 числа вони мені дзвонять і говорять, що чому ви не з'являєтесь на роботі. Я говорю, як, ви ж мене звільнили, ви заблокували мені перепустку на 2 дні. І тут вже все перейшло на іншу вже мову, що ніхто мене не звільняв і перепустку мені ніхто не блокував. Я 20 травня отримала травму, за 2 зміни я робила. Вони написали, що я робила в 1 зміну, щоб це, щоб хотіли взагалі зробити битову травму, благодаря київській міліції. Всіх примусово заставляли продавати акції. Якщо акціонер не продавав акції, та саме людину зразу звільняли, залякували тим, що по статті людину звільнять. Різні погрози були. От, відносно того, що там знищать чи сина, чи дочку, ще, ну, такими різними залякуваннями. Я хочу сказати, що раніше на цей час було завжди дуже, дуже великий був об'єм роботи, працювали багато, навіть через 8 годин бували такі дні, що працювали по 8, через 8 годин. Зараз практично роботи стало, можна сказати, на 50% менше, люди по 3-4 дні сидять вдома без роботи. Виганяють за просто так. За просто так. Їм не подобається, і вони виганяють. На проході бардаки робляться, що вони з людьми сваряться, обзивають їх. Гаму командує, людей ж повивільняв, наші навіть інваліда теж, слесара теж вигнав. Інваліда. Каже, нам мені інваліди не треба, що йому люди на фабриці не треба.